я представляю до нашої студії. Вже завітала Ірина Коваленко, заступник начальника відділу еколого-просвітньої роботи. Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку, друзі. Ну, перше питання, думаю, логічне. Ну, день, міжнародний день біологічного різноманіття. Що це за день? Більш детально, можливо, для чого він створений, для чого його заснували, для чого він має привернути увагу? Ну, створений цей день у 2000 році, наскільки я пам'ятаю, а його мета – привернути увагу суспільства, привернути увагу людей до проблеми збереження всіх екземплярів, всіх рослин, всіх тварин, в тому числі і людей, в тому числі різних людей, збереження всього живого на землі. Скільки ви дивитесь, у нас небагато лишається природних ландшафтів. В нашій країні також це проблема. У нас дуже багато ландшафтів є вже антропогенними, є зміненими, є монокультурними. І саме проблема біорізноманіття, вона зараз дуже-дуже важлива і дуже актуальна. Саме для цього було запроваджено цей день, щоб привернути увагу всіх, щоб саме в цей день ми змогли пояснити, показати, розповісти про різноманіття красивих, корисних, просто цікавих, просто прекрасних екземплярів рослин, тварин, живих істот на землі. Ірино, таке запитання. Сьогодні під загрозою зникнення майже 7 тисяч видів тварин, 60 тисяч видів рослин. І екологи говорять про те, що ми маємо переглянути стосунки людина-природа. Про що йде мова? Що мають на увазі в цьому питанні? Що це за стосунки і як саме ми маємо їх переглянути сьогодні? Ну, наше суспільство, воно є зараз більшою частиною суспільства споживачів. Це всі кажуть, це всі розуміють. Що це означає? Ми все беремо. Ми стараємось взяти якомога більше. І причому ми не можемо і не хочемо робити жодних зусиль для того, щоб, може, мінімізувати свої може, відносини, свої потреби. Приклад такий буквальний, можна сказати, такий приземлений. Зайдіть після травневих свят, після пікніків, будь-яку зелену зону. Подивіться, скільки там разового посуду. Тобто цей посуд, ну, так, це зручно, його не треба прибирати, його не треба мити, але це велика кількість високотоксичного сміття, яке дуже важко переробляти. Цей приклад, якщо ми не будемо користуватись разовим посудом, якщо ми візьмемо з собою пластиковий посуд, зручний, а потім його зможемо помити, використати ще раз, тому ми вже мінімізуємо, вже зробимо більш оптимальними свої відносини, свої, може сказати, потреби у відносинах з природою. Ну, такий приклад – це один з прикладів, коли можна, кожна людина, велика, маленька, доросла, може зробити свій внесок у збереження живого на землі. Тобто такий звичайний приклад. Ну, зараз дуже популярними стали взагалі ось, розбирати сміття, ось так, його окремо відділяти. Можливо, ще якісь є екологічні такі, щоб зберегти екологію, навколишній світ. І взагалі який стан зараз і в Миколаєві, і в Миколаївській області, і в Україні, і з навколишнім середовищем, наскільки все вже занедбано, чи, можливо, вже трошки тенденція піднялася до того, що зберігають? Ну, я б не сказала, що зараз є тенденція така. У нас є, в нашому місті є роздільний збирання сміття. У нас такого нема. Навіть якщо хтось захоче, навіть якщо ми будемо пропонувати, вчити, пояснювати, в нас поки що немає. У нас є контейнери стоять окремо для скла, окремо для пластика, окремо для паперу. Поки що цього нема. Скільки ми не казали про екологічну просвіту, про екологічну пропаганду, без державних якихось актів, без роботи на рівні законодавства, без роботи на адміністративному рівні, мені здається, жодна екологічна пропаганда і виховання не буде мати таких результатів, які б ми хотіли мати. Тобто, скільки ми не пояснювали дітям, що треба там збирати сміття, не треба його там десь викидати, якщо немає контейнерів, якщо немає урни для сміття, це дуже складно. Так само викидають люди сміття. Викидають, а штраф 340 гривень, а вивезти сміття набагато дорожче. Тобто, якщо не буде державних актів, державної роботи, великих штрафів, то це все не буде мати якогось такого результату. Єдине, що от ми можемо робити, це так, наш зоопарк, це ми можемо розказувати про цінність тварин, про цінність рослин, показувати, які є прекрасні рослини, але без роботи держави на державному рівні ми мало чого зможемо.
А все ж таки, от щодо зникнення тварин, науковці кажуть, що проблема полягає в тому, що деякі види не здатні пристосовуватися до нової обстановки, і тому вони помирають. От, наприклад, що інтенсивний випас худоби стає причиною зубожіння пасовищ. Це змушує їх мешканців шукати собі нові ареали. От прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Це перше запитання. І друге, які види зникаючих тварин присутні у нас в Миколаєві, зокрема у нашому зоопарку? Ну, такі, які ми маємо берегти, як давайте почнемо всіх, з другого питання. Так, у нас переважно більшість наших тварин, які в нас, ну, за винятком, звичайно, домашніх, є тваринами, що занесені до Червоної книги України, до Міжнародної Червоної книги. Переважно більшість тварин у нас є рідкісними. Ну, а щодо проблеми пристосування тварин до навколишніх умов, то це саме пояснює необхідність існування зоопарків. Давайте візьмемо тварини Миколаївщини. Дрохву, журавля, степового журавля, красавку, візьмемо того самого орлана білохвоста. Їм, якщо в нас кажуть прихильники вільного існування тварин, противники зоопарків, давайте не будемо їх тримати в зоопарку, давайте їх всіх повипускаємо в дику природу. Угу. Куди ми випустимо? Степову дрохву. Куди ми випустимо? Степового журавля. Чи є ландшафти, де вони зможуть існувати? Є невелика кількість заповідників, є невелика кількість заповідних територій, де вже ці тварини, якомусь якійсь там кількості є, вони не можуть там існувати у більшій кількості, ніж зможе прогодувати оця територія. Саме це пояснює необхідність існування зоопарків. Угу. Дуже багато тварин, ну ми взяли наші тварини, Миколаївщини. Так, так. Вони також є в нашому зоопарку, вони також нас утримуються, вони також нас розмножуються. Але у природі багатьом з ним вже немає місця, вже немає диких місць. І саме зоопарки, їх основна задача не тільки показати людям тварини, не тільки розважати дітей, не тільки створити умови для комфортного відпочинку людей, але й створити штучні популяції диких тварин в умовах неволі. Тих тварин, які вже дуже мало залишилися місця в дикій природі. Угу. Маємо до вас ще одне запитання от від наших таких глядачів, які, напевно, слідкують, знають на цьому запитанні. От пишуть, що одні види вимирають, а інші з'являються. Якщо баланс цих двох процесів порушиться, ну і вимирання почне більше, то життя на землі може повністю зникнути. Як зараз відбуваються темпи в сучасному зникненню рідкісних видів, як тварин, так і рослин? Чи якось ми гальмуємо чи ні? От що в цьому питанні? Саме цьому і присвячений сьогоднішній день біорізноманіття. Так, є рослини, є тварини, які є більш пристосованими до антропогенного впливу, до змінення умов середовища. Так, вони можуть, наприклад, більше навіть збільшувати свій ареал. Але інші тварини, вони більш вразливі, вони не можуть пристосовуватись до умов впливу людини. І саме порушується баланс в цьому плані, порушується баланс існування, гармонія порушується в природі. Саме цьому і присвячений сьогоднішній день. Необхідно зберігати абсолютно всі ланки екологічні, оскільки порушення будь-яку сторону, воно призводить до дисбалансу, дисгармонії у природних біотопах. Ну, я думаю, що це вплине і на стан людини. Іриночко, зокрема, от такі методи, да, щоб рятувати, от ви перераховували наших рідкісних тварин, от що ми маємо робити? От люди, наші перші методи, безумовно, я думаю, що це отче наш, основа основ, що забруднювати не варто цими пластиковими всякими приладями, а ще більш такі практичні, може, методи і поради, сьогодні як рятувати такий як день, рослини, да, як і тварини. Ну, от давайте заклик до всіх. Приклад приземлений і такий простий. Може, ви виїхали на природу зараз, ви виїхали на берег річки. Скільки там водяних вужиків? А люди жахаються, кричать, що це страшна шахматна гадюка. Це гібрид гадюки з вужом. І вона така страшна, кусюча, вона двометрова. Що треба з нею зробити? Звичайно, треба її зловити і героїчно вбити. Тато лізе до тої гадюки, він її героїчно вбиває. Елементарний приклад, що ми можемо зробити? Можемо пояснити своїм дітям, своїм батькам, можливо, батьки бояться цих тварин, що саме ця, наприклад, тваринка, вона не є отруйною, вона не є небезпечною. Звичайно, якщо вужа отак от схопити його тримати, звичайно, він вкусе, як будь-який комічок вкусе. Угу. Так, і так само і степова гадюка, вона не буде сама нападати, навіть якщо ми її знайдемо в природі. Залиште тварину в природі, не чіпайте її, хай збережеться біорізноманіття будь-якого ландшафту, прибережного, степового, будь-якого ландшафту поблизу нашого міста. Тоді ми дійсно зможемо нормально відсвяткувати, зробимо свій внесок збереження біорізноманіття.
Ну, варто не забувати, що всі ми залежні, так, і не треба, ну, використовувати, що от природа нам щось винна. Ми маємо теж їй щось віддавати і берегти її. Особливо сьогодні, можливо, в сьогоднішній день варто розпочати там прибрати десь сміття, там десь ще щось, ну, от посадити дерево хоча б і теж вже дати початок новому життю. Ну, людина це також, це не цар природи, це не господар природи. Але це її вважається, що навпаки. От що до себе вважає царями природи? Ну, давайте сьогодні згадаємо, що ми не царі природи, що ми одна з невеличких ланок великого такого ланцюга живої природи, життя на землі. Що ми повинні тримати себе в рамках цього ланцюга, не виходити, не вважати себе головними, не вважати себе всесильними, не вважати себе богами. Дякуємо вам. Нагадаю, сьогодні до нас завітала Ірина Коваленко, заступник начальника відділу еколого просвітньої роботи. Розказала нам про день, Міжнародний день біологічного різноманіття, що варто пам'ятати, що ми не царі природи і треба берегти нашу природу і навколишній світ, бо і ми від них залежимо. Дякуємо вам.